За останній рік пандемії, у якій живе увесь світ, зелені зони та парки стали для усіх найкращими друзями. Тут можна подихати свіжим повітрям та провести час з родиною. В Ірпені це не виключення, втім, дедалі частіше такі зелені зони стають схожими на прибудинкові території. Ірпінь – рекордсмен. Саме під таким гаслом у 2016 році колишній очільник Ірпеня Володимир Карплюк піарився на тому, що в місті за 2 роки реконструювали та збудували найбільшу кількість парків та скверів в Україні. Втім, вже зараз можна побачити на власні очі, як територія парку «Центральний» з блискавичною швидкістю перетворюється на територію забудов. ЖК з видом на парк, зелена зона поблизу вашого дому та інші обіцянки забудовників про те, що поруч з вашим будинком будуть рости вікові сосни та дуби. Втім, насправді реалії сьогодення свідчать, що це лише гачок для потенційних інвесторів, а замість вікових сосен тут зростають лише багатоквартирні будинки. Громадський активіст Лаврентій Кухалишвілі розповідає, згодом такі парки зменшуються і перетворюються на забетоновані доріжки з висадженими кущами. Те, що нас називають парками, це по суті не парки. Ніде в нормальних країнах не закатують зелені зони в бетон, в асфальт, не рубають дерева для того, щоб щось там облаштувати. Ви розумієте? У нас, ну, я не можу назвати оці от парки парками. Це просто красива картинка для того, щоб продати побільше квартир. Наголошує Лаврентій Кухалишвілі на тому, що насправді більшість збережених зелених зон Приірпіння – це справа рук активістів. Адже лише завдяки небайдужим громадянам парки не дають забудувати до останнього клаптику. Парк «Центральний» не мав з'явитися. Карплюк його зробив під тиском громадськості. Там планувалось побудувати 33 багатоповерхівки. Ми 2 рази зривали громадські слухання. І Карплюк вирішив, добре, ну раз такий кіпіш, ми по фасадіку зробимо 6 гектарів, а вокруг все решту забудуємо. Частина будинків була перенесена туди на водоканал, де зараз у нас мікрорайон, Нью-Йорк, де тече стоки. Таких зелених зон в Ірпені, які боронять активісти, чимало. І парк Курган, і парк Героїв, і парк Стельмаха у 8 гектарів. Цю територію ще 10 років тому місцева влада продала під садибну приватну забудову. Втім, громадськості вдалося відсудити 3 гектари зелених зон та завадити будівництву. Боротьба триває і далі, але активісти попереджають, що під прикриттям облаштування парків місцева влада вкотре намагається забудувати місто. Місцева влада пропонує зробити на 3 відсуджених гектарах парк. А решта 5 гектарів, звичайно, щойно тут почнуть облагороджувати, облаштовувати парк, ті 5 гектарів просто забудують. І виросте іще один великий мікрорайон з багатоповерхівок. Тут не будуть котеджі. Тут не будуть приватні будиночки, тут будуть багатоповерхівки. Загалом, за останніх декілька років кількість зелених зон в Ірпені зменшилась майже втричі. Поліна Бойко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».